Всім доброго дня. Виїхав познімати такого коника. Скільки йому 2 роки, коли буде? 25 квітня буде 2 роки. Такий коник непоганий. Їздили під Дубровицю разом. Дивилися його. Ваня забрав собі, набагато виріс, набагато став більш уже похожий на коня, не на лоша. О, набрав на себе такий коник, під 600 кілограм вже має. Копит хороший, нога потлата. Батько його привезений із Харкова. Мати з Житомира. Мати була кілограм 700. Ну і батько його 700 має. Може і більше. Продавати він не хоче ні в какую. Люди давали добрі гроші. Він все відказується від грошей. Сонце трохи світить, погано видно. Зараз я його таким відсюди зніму. Таким планчиком. Коника звати Жорик. Ваня його зразу почистив, привіз ще лошам. Він такий нас хлопець, що він жеребців не признає. Він зразу привіз, перевів і все. О. Не хоче.